понеділок, 20:30 на телеканалі «Лтава», вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Квіти, вручення відзнак, читання універсалу майже столітньої давнини та жовто-блакитні стяги. У Полтаві та області відзначають День Соборності. Перший у 2018 році випадок африканської чуми зафіксували на Полтавщині. За минулі три доби полтавські рятувальники з-під заметів витягнули більше 60 автівок. Чи варто хвалити за досягнення і усе дозволяти дітям? Відповіді на ці запитання дадуть та про інші події розкажуть журналісти Бюро новин у вечірньому випуску полтавських телевізійних новин. 22 січня – День Соборності України. Цього дня, 99 років тому, Центральна Рада проголосувала за акт злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Тим самим задекларувала утворення Української Народної Республіки. Цього дня, 1919 року, в Києві на Софійському Майдані проголосили об'єднання частин України – Наддніпрянської та Галичини, Буковини і Закарпаття. За словами історика Ірини Петренко, ідею великої злуки двох українських республік в життя не втілили. Що полтавці знали про соборність у 1919-му і чому Україна тоді так і не стала єдиною? У наступному сюжеті розповість Ольга Гриненко. У часи об'єднання Української та Західноукраїнської народних республік частина Полтавської області була захоплена більшовицькою Росією, розповідає співробітник Державного архіву В'ячеслав Сушко. Коли більшовики прийшли на Полтавщину і, зокрема, на Полтаву у 1919 році, у січні місяці, це були реквізиції, це були грабунки, про що фіксував Олександр Несвітський, відомий лікар свого часу. В'ячеслав Сушко каже, на початку ХХ століття населення області було мало обізнане в питанні об'єднання двох українських республік. Побачити, на жаль, оцей, скажімо так, ставлення населення, ми не можемо. От, навіть підготовку до цього. От, наприклад, бо в період 1919 року у нас збереглися тільки газети Денікіна. Одним із ініціаторів підписання акту злуки був полтавець Симон Петлюра. Ще один політичний діяч родом з Полтавщини був причетний до тих історичних подій. Безумовно, варто говорити і про Миколу Міхновського. Це відомий адвокат, юрист, який є автором брошури «Самостійна Україна», яка була видана у Львові у 1900 році, і де вперше прозвучала ідея про політичну незалежність українських земель. Доктор історичних наук Ірина Петренко говорить, на початку 1919 року територія України була під впливом Росії та Польщі. За таких умов втілення ідеї єдиної України було неможливим, каже Ірина Петренко. Те, що акт злуки, передусім, був більше політичним, юридичним актом, ніж державним. Перше було відроджено багатовікову традицію єдності українських земель. Наддніпрянська Україна і Західна Українська Україна – це один єдиний народ, який мусить бути єдиним, який говорить однією мовою, який належить до однієї держави Україна. У 1939 році на Закарпатті вперше урочисто відзначили День Соборності українських земель. В незалежній країні 22 січня річницю акту злуки святкують останні 19 років. Полтавці цього дня об'єднуються у живий ланцюг. Ольга Гриненко, Олексій Липоватий, полтавські телевізійні новини. Жовто-блакитні стяги, квіти та вручення відзнак у Полтаві біля пам'ятника Тарасові Шевченку влаштували урочистості з нагоди Дня Соборності України. Кого нагороджували, яке значення цього свята для полтавців, дивіться у матеріалі Лілії Пархоменко. Ми, українці, вірою та правдою, душею та тілом зібралися біля пам'ятника нашого пророка, великого Кобзаря. На урочистостях до Дня Соборності біля краєзнавчого музею священнослужителі, військові та громадськість міста й області. Для полтавки Марини Федорової приходити на свято до пам'ятника Тарасові Шевченку – традиція. Він завжди говорив про Україну, завжди писав про неї, любив її. Тому, звісно, це традиційно, символічно і це все українське свято. Звісно, це радісна подія, приємна як для України тодішньої, так і для нас, сучасників. З
Сергій воював у зоні АТО. На урочистості прийшов з бойовими нагородами та квітами. Говорить, це свято актуальне у зв'язку із нинішніми подіями на сході держави. Саме головне, треба молодь збирати, тому що молодь дуже зараз пасивна. Вони, я впевнений, що багато хто й не знає, що сьогодні за день. На урочистості прийшли не лише зі стягами та квітами. Ось це полотно полтавка Зоя Коваленко вишила до свята. Каже, на ньому слова із пісні земляка Володимира Данилейка. Він написав ще в 70-ті роки при Совдепі, але коли починали ми боротьбу за Україну, то ми його визнавали, ці слова, ну таким своєрідним гімном України. Тоді ще не вмерла Україна, заборонялося співати. Класти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченкові прийшов і пан Олександр. Поки що суспільство нічого краще не подумало, як вшанування пам'яті героїв квітами, які віддали своє життя в боротьбі, хоч це й було 100 років назад, за те, щоб ми сьогодні могли жити в вільній, незалежній державі. У День Соборності нагородили представників культури, медицини, сільського господарства, інших галузей. Серед відзначених – Лілія Пригода. Вона викладає у Полтавському педуніверситеті народні танці для хлопців та дівчат. Вони вже з 17-18 років починають відчувати, що вони є невід'ємною частиною нашої країни. І виконуючи українські народні танці, вони завжди пам'ятають, хто вони і звідки. Нагадаю, офіційно День Соборності в Україні відзначають із 1999 року. Лілія Пархоменко та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини. У Миргороді мітингували з нагоди Дня Соборності України. Жителі міста зібралися біля пам'ятника Тарасові Шевченку, щоб згадати героїв, які стояли біля витоків української державності. Вшанували постать українського політика В'ячеслава Чорновола. Також на урочистостях секретар міськради Наталія Гирка повідомила, упродовж тижня у закладах культури та освіти відбуватимуться тематичні години та уроки, присвячені Дню Соборності України. Четвертий універсал Центральної Ради через 100 років зачитали в Полтавському краєзнавчому музеї. Документом проголосили утворення Української Народної Республіки. Історичним флешмобом, тематичними виставками та збіркою дослідження відзначили полтавці День Соборності. Ми, Українська Центральна Рада, оповіщаємо всіх громадян України. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Через 100 років у Полтаві зачитують рядки з універсалу Центральної Ради. До історичного флешмобу у День Соборності приєдналися близько сотні полтавців. У цій залі експонують оригінал документу. В цьому четвертому універсалі Центральна Рада декларувала утворення не просто Української Народної Республіки, а проголошувала її самостійною суверенною державою. А це книга про героїв-земляків, які брали участь у подіях Української революції 1917-1921 років. Нову збірку представили полтавські науковці. На 160 сторінках дослідження істориків, архівістів та музейників обласного центру. Музейні доробки присвячені зброї того часу, присвячені колекційним матеріалам. До збірника також долучена і екскурсія, повний текст оглядової екскурсії по залі, присвячений Українській революції. Книгу дослідження «Полтавщина. Революція 1917-1921 років» автори поділили на кілька блоків. Частина публікацій – спогади полковника армії Української Народної Республіки Згадяча Степана Лазуренка. У грудні 1917-го він перебував у Полтаві у складі добровольчого полку. До моїх рук попав рукопис про перебування цього полку в Полтаві в грудні 17-го року. В цих документах він в своєму рукописі він описує, значить, де вони розміщувались, які були провокації, як більшовики створювали постійно оці ситуації провокативні, і описав той терористичний акт, який було здійснено в Полтаві у готелі Європейському.
Крім того, у День Соборності в краєзнавчому музеї відкрили 4 тематичні виставки. Одну з експозицій «100 років боротьби» підготували науковці Українського інституту національної пам'яті. Юлія Кравець, Олексій Липоватий, Полтавські телевізійні новини. І до інших новин. Більше 60 автомобілів вивільнили зі снігових наметів на Полтавщині за останні 3 доби. Через несприятливі погодні умови машини не могли самостійно продовжувати рух. Рятувальники та оперативні підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області продовжують реагувати на виклики від водіїв, повідомила речник відомства Світлана Рибалка. Сьогодні на території області рятівники витягнули із заметів 5 автівок. За останні 3 дні, це якщо рахувати п'ятницю та 2 вихідних, наслідок снігопаду та ошледиці, наші працівники в Охвицькому, Пирятинському, Чорнухинському, Лубенському, Гадяцькому, Хорольському та Маршинському районі здійснили буксирування більше 60 вантажних та легкових автомобілів, у яких знаходилися 85 людей. І до подій на сході України. Упродовж минулої доби зафіксовано 2 обстріли із боку бойовиків по позиціях Збройних сил України. Унаслідок обстрілів жоден український захисник не постраждав, повідомив речник АТО Василь Лабай. Впродовж минулої доби зафіксовано 2 обстріли з боку бойовиків по позиціях Збройних сил України. На Луганському напрямку противник застосував важкі міномети на Світлодарській дузі. Двічі із тимчасово непідконтрольних українському уряду населених пунктів Нижнє Лозове та Калинівка ворог вів вогонь зі 120-мм мінометів і великокаліберних кулеметів по опорних пунктах сил АТО у районі Луганського. На інших ділянках нашої оборони порушень режиму тиші не зафіксовано. Перший випадок африканської чуми свиней у 2018-му зафіксували на Полтавщині. Тіло дикого кабана із вірусом АЧС знайшли неподалік села Вільхуватка Чутівського району. Про це повідомив начальник головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області Геннадій Пікуль. За його словами, тварину знайшли на території приватного підприємства мисливсько-рибальського господарства. Нині у зоні виявлення вірусу оголосили карантин. Нагадаємо, цього року вірус АЧС також виявили в Чернівецькій, Луганській та Донецькій областях. Визначена зона захисту, зона нагляду і проводяться заходи щодо ліквідації, локалізації, недопущення розповсюдження африканської чуми свиней. В даному Чутівському районі там свинопоголів'я в громадському секторі немає. Приватний сектор сьогоднішнього дня починаються подвійні обходи. Виясняємо ситуацію з наявним поголів'ям і станом цього поголів'я. На сьогоднішній момент це спокійно, загибелі не встановлено, а в дикій фауні будемо проводити депопуляцію дикого кабана. У Полтаві презентували перші 2 томи тритомного видання «Українська революція 1917-1921 років. Полтавський вимір. Події, постаті, документи». Книги надрукували накладом 200 примірників та присвятили 100-річчю Української революції. Видання призначене для студентів, школярів, вчителів, науковців, істориків. У першому томі видання автори розповідають про революційні події 1917-1921 років на Полтавщині. Їх детально описують у хронологічній таблиці. У книзі біографія та спогади учасників тих подій. Історик-краєзнавець Олександр Білоусько каже, через 50 років це видання буде цінним джерелом інформації для майбутніх дослідників. Масштаби участі наших людей в тих подіях надзвичайно великі. У нас тільки біографічний блок десь близько 500 імен. Ця книга – квінтесенція того, що було зроблено до нас. От наш погляд на ці події в передмові. Все інше – тільки факти. Тільки факти. Тобто ось такі були події, ось такі були учасники цих подій, ось така була хронологія. Над другим томом видання працювали кілька років. Матеріали збирали науковці та історики Державного архіву області. Всього до книги увійшли 380 документів. Частину з них публікують вперше. Вони поділені у розділи, щоб краще сприймалися читачем. Розділ – це про діяльність органів місцевого самоврядування, документи, які розповідають про діяльність Совєта робітничих і солдатських і селянських депутатів, документ, матеріали, періодики і археографічні публікації. Книги передадуть полтавським бібліотекам та громадським організаціям. Третій том видання планують надрукувати до кінця цього року.
Лідія Риченко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини. Хвалити за досягнення, дозволяти експериментувати і більше розмовляти. Соціальний педагог із Кременчука Наталія Братчун пропонує власні способи, як виховати в дитині генія. Що варто знати батькам, аби розкрити талант своєї дитини, розкажуть наші кременчуцькі колеги. Учень Кременчуцького ліцею Антон Івко переміг на всеукраїнській інтернет-олімпіаді з природничих дисциплін. Фізика, математика і географія, з-поміж інших предметів, каже, йому подобаються найбільше. Географія – це все, що ми бачимо. От ми бачимо дверну раму – це якесь дерево. Це дерево росте в определених умовах, і ми знаємо, де воно знаходиться, ареал цього дерева на карті. Мені більше навіть подобається економічна географія, економічна і політична. Географію Антон вивчає і після школи. Задля цього хлопець шукає знайомих із спільними інтересами. В частності, це єдиний доктор географічних наук нашої області. Він дає мені інформацію, нові істочники для вивчення. Ми з ним і дискусуємо. Я, в принципі, його удивити нічим не можу, але він та мене може. Мама Антона розповідає, зацікавленість сина до точних наук помітила з дитинства. Він завжди такий був любопитний, йому завжди так було цікаво, він завжди дуже багато питань задавав мамі, а чому, а це? І ми починали вместе це все виискувати, відповіді. Привозила багато книжок цікавих, це ми все обговорювали. Ну, це і була природа, там енциклопедії дитячі, всі можливі там динозаври, всі можливі країни. Соціальний педагог Наталія Брачун не радить батькам розвивати у своїх дітей любов до навчання через силу. Краще, каже, роздивитися її потенціал, підтримати і допомогти розвинути талант. Можливо, переглядати фільми, шукати якісь новинки, які допоможуть їй розвивати свій талант в майбутньому. Потрібно їй давати певні поради, які, на вашу думку, допоможуть їй у розвитку своєї обдарованості. А також не забувати проявляти любов до своєї дитини. Наталія Братчун рекомендує батькам не порівнювати оцінки та досягнення своїх дітей з іншими. Діти, яких люблять і часто хвалять за досягнуті успіхи, говорить, легше опановують нові навички. Потрібно хвалити свою дитину і шукати в ній плюси, допомагати їй розвиватися в тому, в чому вона сильна. Батькам варто знайомити, можливо, з тими людьми, які в цій сфері досить давно, які вони розуміють і можуть допомогти вашій дитині. Ольга Бацула, Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Полтавські телевізійні новини. Герої сьогодення очима дітей під такою назвою у краєзнавчому музеї відкрили виставку дитячих малюнків. В експозиції представили майже 90 творчих робіт переможців обласного конкурсу «Герої сьогодення». Малюнки присвячені українським бійцям та подіям у зоні антитерористичної операції. Полотна створювали задля виховання національної свідомості і патріотизму. Виставка діятиме протягом 2 тижнів. Найкращі роботи повезуть до Києва на заключний всеукраїнський етап конкурсу. Про це розповіла директорка Полтавського обласного методичного кабінету Ліна Богодеста. Роботи виконані в різних стилях. Це і акварель, і гуаш, і витинанка, і представлені деякі з декоративно-ужиткового мистецтва. Діти опановують навіть сучасні такі тенденції, сучасні техніки, аплікації, ліплення. В цьому році представили з 28 навчальних закладів художні роботи. І до новин спорту. Із рахунком 0-4 завершився хокейний матч між командами Кременчук і Донбас. Він відбувся у рамках туру Української хокейної ліги. Гравці Донбасу забували шайбу у кожному періоді. Атака хокеїстів кременчуцької команди жодного разу не закінчилася голом. Гра відбувалася на базі спорткомплексу «Айсберг», що у Кременчуці. Загалом місцева команда набрала 47 балів і посідає третє місце у турнірній таблиці. Цією інформацією завершує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Дякую, що дивитеся. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті, у соцмережах та у наступних випусках. До зустрічі, приємного вечора. Полтавські синоптики передбачають мінливу хмарність, часом сніг, ожеледицю на дорогах. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 8, мінус 13, удень мінус 4, мінус 9. У Полтаві ж синоптики передбачають вночі мінус 3, мінус 10, удень 3, 8 градусів з позначкою мінус.